Розділ тринадцятий. Неправильні питання. Еленсіла Джей Кейролінг Оментієво. Від автора, не панікуйте. Я урочисто присягаю, що існує логічне, провіщене, сумісне з каноном пояснення всьому, що коїться в цьому розділі, це загадка, і ви маєте спробувати її розгадати. Якщо ж ні, просто прочитайте наступний розділ. Це одна з найпростіших загадок, що я коли-небудь чула. Щойно Гаррі розплющив очі в райвенкловській спальні для хлопчиків першокласників зранку свого першого повноцінного дня в Гогвурці, він зрозумів що щось не так було тихо, надто тихо, а точно. На узголів'я його ліжка було покладено чари тиші, що керувалися невеличким повзунком квієтором. Без цього заснути в Рейвенклові взагалі не видавалося можливим. Гаррі сів і огледівся, очікуючи побачити, як інші починають свій день. Спальня порожня, ліжка зім'ять і не заслані, сонце, що світить із доволі високого кута, квієтор виставлений на максимум. Його механічний годинник досі цокав, проте будильник був вимкнений. Схоже, йому дозволили проспати до дев'ятої п'ятдесят дві, попри всі зусилля, що їх він доклав був для синхронізації свого 26-годинного циклу сну з прибуттям до Гоквурсу, минулої ночі йому не спалося десь аж до першої. Гаррі планував прокинутися о сьомій разом з іншими учнями. Йому до снаги було пережити невеличкий недосип першого дня, якщо отримає якісь магічні ліки до завтра. Але тепер він пропустив сніданок і свій найперший урок у Гогворці, гербалогію, що почалася вже годину і двадцять дві хвилини тому. Всередині повільно, повільно, зароджувався гнів. Ой... Який чудовий маленький жарт. Вимкнімо його будильник, підкрутимо квієтор, і хай містер велике ЦБ Гаррі Поттер прогавить свій перший урок і нарветься на кпини, що він, сонько. Коли Гаррі дізнається, хто це утнув? Ні, тут не минулося без сумісних зусиль решта дванадцяти хлопчиків зі спальні рейвенклову. Усі вони мали бачити його спляче тіло. Усі вони дозволили були йому проспати сніданок, гнів випарувався, його замінили розгубленість і глибока образа. Він же їм сподобався, чи так гадав був. Учора вночі він гадав, що сподобався їм. Чому? Вибравшись із ліжка, Гаррі побачив на узголов'ї звернений до кімнати аркуш паперу, що провіщав. Мої товариші рейвенкловці, це був наддовгий довгий день. Будь ласка, дайте мені виспатися і не хвилюйтеся через пропущений сніданок. Я не забув про свій перший урок ваш Гаррі Поттер». І ось Гаррі заклякло стояв, а його жилами струманіла крижана вода. Аркуш було списано його власним почерком. Його власним механічним олівцем, і він не пам'ятав, як зробив це, І Гаррі покосився на клаптик паперу. І якщо це не його уява, слова я не забув було написано в іншому стилі, ніби він намагався сказати собі щось, невже він знав, що його забутятнуть? Він знав, що не спав допізна, скоїв якийсь злочин чи щось під прикриттям, а тоді. Але ж він ще не опанував закляття забуттятус. Невже хтось інший? Що? Дещо спало йому на думку? Якщо він справді знав, що його забуттятнуть, все ще в піжамі Гаррі обіг ліжко до валізи. Натиснув великим пальцем на замок, витяг свій капшучок і засунув у нього руку. Повідомлення собі. У долоні з'явився інший клаптик паперу. Витягнувши руку, він витріщився на аркуш. Це послання теж було написано його власним почерком. Гаррі прочитав Любий я. Будь ласка, зіграй в цю гру. Ти можеш зробити це лише раз у житті. Це неповторна нагода. Код розпізнавання 927 як картоплина. Щиро твій ти. Гаррі повільно кивнув. «Код розпізнавання 927 як картоплина знак, що його він вигадав завчасно, ще декілька років тому, коли дивився телевізор. Ніхто інший про нього не знав. Якби виникла потреба перевірити свою копію, чи справді це він, або що, Про всяк випадок, будь готовий. Гаррі не міг довіряти цій звістці. Можливо, тут не минулося без інших заклять, проте це унеможливлювало будь які прості жарти. Він, безперечно, написав був це, безперечно, не пам'ятав, як зробив це. Розглядаючи аркуш. Гаррі помітив, що з другого боку просвічувалося чорнило. Перевернувши його, він прочитав на звороті Інструкції гри. Ти не знаєш правил гри, ти не знаєш ставок гри, ти не знаєш мети гри, ти не знаєш, хто контролює гру, ти не знаєш, як завершити гру. Ти починаєш із сотнею балів. Гайда. Гаррі втупився в інструкції. Ця частина писалася не від руки, почерк був ідеально звичайним, а отже штучним. Скидалося на те, що тут вдалося до самописного пера, на кшталт того, що його він купив для записування надиктованого він поняття зеленого не мав, що тут коїлося. Ну, спершу слід вдягнутися й поїсти. Не обов'язково в цьому порядку, шлунок був доволі порожнім. Звісно, час сніданку вже минув, та, зрештою, з колії його це не вибило. Адже він заздалегідь передбачав щось таке і підготувався. Батончики, сказав Гаррі, засунувши руку в капшучок. Він очікував на коробку злакових батончиків, придбаних перед від'їздом до Гогвардсу. Однак його пальці стиснули щось зовсім не те. Витягши руку на білий світ, Гаррі побачив два малесенькі солодкі батончики геть недостатньо для трапези, з прикріпленою запискою, написаною тим самим почерком, що й інструкції гри. Вона сповіщала Невдала спроба, мінус один бал, зараз балів дев'яносто дев'ять, фізичний стан досі голодний, ментальний стан спантеличений. Арх. вихопилося з гарріного рота без жодної свідомої команди чи рішення з його боку. Він постояв на місці якусь хвильку. Хвилиною по тому ситуація досі ані краплі не прояснилася. Він досі й гадки не мав що коїться, мозок ще навіть не почав чіплятися за бодай якусь гіпотезу. Ніби його ментальні руки скували величезні гумові кулі рукавиці, що нічого не давали змоги підняти. Шлунок, що мав власні пріоритети, запропонував один можливий досвід Ем, звернувся Гаррі до безлюдної кімнати. Гадаю, я не можу витратити бал і отримати свою коробку з лакових батончиків назад. Відповіддю стала лише тиша. Коробка з лакових батончиків, промовив Гаррі, сягнувши рукою в капшучок. У долоні з'явилася коробка правильної на дотик форми, але занадто легка і відкрита, і порожня, і до неї кріпилася цидулка. Витрачено балів один, зараз балів дев'яносто вісім, ти здобув коробку з лакових батончиків. Я б хотів витратити ще один бал і отримати власне злакові батончики назад. виголосив Гаррі. Знову тиша. Він засунув руку до капшучка. Злакові батончики. Нічого не відбулося. Гаррі розпачливо знизав плечима і пішов до тумбочки біля ліжка, яку йому виділила школа, щоб узяти свій сьогоднішній чаклунський одяг. Там, на дні під його мантією, лежали злакові батончики й записка. Витрачено балів один, зараз балів дев'яносто сім, ти здобув шість злакових батончиків, ти досі вдягнутий у піжаму, не їж, доки ти в піжамі, дістанеш піжамний штраф. Що ж, тепер я знаю. Хай хто контролює цю гру, він божевільний. Моя відповідь за цим стоїть Дамблдор, припустив Гаррі вголос. Може, цього разу він встановить новий рекорд зі швидкосте міскування?» Тиша. Але Гаррі вже зауважив закономірність. Записка опиниться в наступному місці, де він шукатиме. Тож він зазирнув під ліжко no -ha. Ha -ha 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 Ха, ха ха ха, ха ха ха. Ха ха? ха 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 Ха-ха-ха-ха-ха-ха!» Дамблдор накерує керує грою. Погана відповідь. Дуже погана відповідь мінус двадцять балів. І ти досі в піжамі. Це твій четвертий хід І ти досі в піжамі, піжамний штраф, мінус два бали. Зараз балів сімдесят пять. Ну і нехай. Гаразд. Переконали. Це складна загадка. Був лише перший день навчання, і якщо викреслити Дамблдора. То він просто не знав більше жодного імені достатньо божевільної людини. Тіло рухалося більш-менш на автопілоті. Гаррі підібрав комплект із мантії та спіднього, спустився на підвальний рівень своєї валізки він був доволі сором'язливий, а хтось вже міг зайти до спальні, одягнувся і піднявся сходами, щоб скласти піжаму. Гаррі зупинився перед тим, як висунути потрібну шухляду. Якщо він зрозумів схему правильно. Як заробити більше балів? голосно запитав Гаррі й смикнув за шухляду. Можливості творити добро є повсюди, проте пітьмає там, де має бути світло. Вартість питання один бал. Зараз балів 74, гарні труси мама вибирала. Наливаючись багрянцем, Гаррі розчавив аркуш у долоні. Йому згадалася лайка драко. Бруднокровчий син. Але він уже затямив, що не варто вимовляти цього вголос, а то ще, мабуть, дістане штраф за лихослів'я. Гаррі закріпив моковий капшучок і паличку на поясі, зняв обгортку одного зі злакових батончиків і кинув її до смітника в кімнаті, де та приземлилася на ледь надкушеній шоколадній жабці, пожмаканому конверті і зеленому та червоному обгортковому папері решта батончиків поклав до мокового капшучка. Він огледівся в останній, безнадійній, і зрештою марній спробі знайти якихось підказок. Відтак вийшов зі спальні, закидуючись водночас їжею, на пошуки під земель слизарину. Принаймні йому здавалося, що в посланні йшлося саме про це. Намагатися орієнтуватися в зала Гогвартсу було, напевно, не настільки погано, як блукати всередині картини Ешера. Таке казалося задля Красного слівця, а не для опису реальності. Незабаром Гаррі вже вважав, що супроти Гогвордсу картини ешера мали свої переваги й недоліки. недоліки. Відсутність сталого гравітаційного напрямку переваги. Сходи хоча б не рухалися. Доки ти досі на них. Вчора, щоб дістатися спальні, Гаррі піднявся на чотири сходові марші. Після сповзання не менш як двадцятьма сходовими маршами, й без бодай якихось ознак підземель він дійшов висновків. Один Картина ешера була б легкою прогулянкою супроти цього. Два Він якось опинився вище в замку, ніж коли починав. І Три він настільки ґрунтовно загубився, що не здивувався б, навіть якби побачив із наступного вікна два місяці в небі. Запасним планом А було зупинитися і запитати в когось дороги, проте скидалося на те, що на прогулянці гостро бракувало людей, ніби всі без винятку халамитники, як їм і годилося, сиділи на уроках або що. Запасний План Б. Я загубився, виголосив Гаррі. Чи може ем, дух замку Гогвордс допомогти мені, або що?» Не думаю, що цей замок має дух, зазначила мудра літня пані з однієї з картин на стінах. Життя можливо, проте не дух. Ненадовго запала тиша. «А ви...» Почав був Гаррі, але відразу столив пельку. Якщо подумати, то ні. Він не збирався питати картину, чи була та цілковито притомною, тобто усвідомлювала власну свідомість. Я Гаррі Поттер», – відрекомендувався він більш-менш на автопілоті, також більш-менш автоматично простягнув руку до рами. Жінка на полотні подивилася згори на Гаррі. І здійняла брови. Той повільно опустив руку до свого боку. Вибачте, я тут ніби як новенький. Це я помітила, юний круче, куди ти намагаєшся дістатися? Я й сам не певен, завагався Гаррі. Тоді, можливо, ти вже там. Ну, хай куди я намагаюся дістатися, гадаю, це не тут. Гаррі замовк, збагнувши, наскільки він скидався на Бовтура. Почнімо спочатку. Я граю в гру, тільки не знаю правил. Це теж не годилося, геть, не годилося. Гаразд, третя спроба. Я шукаю можливостей творити добро, щоб заробити бали, і все, що в мене є, це загадкова підказка, пітьма є там, де має бути світло. Тож я намагався спуститися, проте схоже натомість. Підіймаюся. Літня пані в рамці дивилася на нього доволі скептично. Моє життя тяжіє до диватств, зітхнув Гаррі. Чи справедливо буде сказати, що ти не знаєш, куди йдеш і чому намагаєшся туди потрапити? Цілком справедливо. Літня пані кивнула впевнена, що найсерйознішою з твоїх проблем є те, що ти загубився, юначе. Ваша правда. Проте, на відміну від серйозніших проблем, цю я хоча б розумію, як розв'язувати. І оце так лише зараз усвідомив, що наша розмова перетворюється на метафору до людського існування. Пані схвально зиркнула на Гаррі. Та й справді, Лепські кручення, чи не так? На мить я засумнівалася. Ну що ж, загалом, якщо й надалі повертати ліворуч, то обов'язково спускатимешся. Це звучало напрочуд знайомо, але Гаррі ніяк не міг згадати, де він чув таке раніше. Хм, Схоже, ви дуже розумна людина, чи портрет дуже розумної людини. Хай там як, чи чули ви про таємничу гру, в яку можна зіграти лише раз, і ніхто не розповідає правил? Життя. одразу відповіла пані. Це одна з найпростіших загадок, що я коли небудь чула. Гаррі кліпнув. Ні, повільно заперечив він. Маю на увазі. Я таки отримав справжнісіньку записку, і усе таке. Там мовилося, що я маю зіграти в гру, але не знаючи правил, і хтось залишає мені маленькі клаптики паперу, на яких написано, скільки балів я втратив за порушення правил, наприклад, штраф мінус два бали за те, що я в піжамі. Чи знаєте ви когось із Гогвардсу, хто достатньо божевільний і достатньо могутній, щоб зробити щось таке, крім Дамблдора, звісно. Я лише картина, юначе. Намальована пані зітхнула. Я пам'ятаю Гогвордс, яким він був колись, а не Гогвордс, що є зараз. Можу сказати тобі лише одне. Якби це було загадкою, то відповідь на неї, що гра це життя, і, хоча ми не вигадуємо всіх правил, єдиний, хто присуджує чи забирає бали, це завжди ти. Якщо це не головоломка, а реальність, то не знаю. Гаррі низько вклонився картині. Дякую, шановна пані, та присіла в реверансі. Хотіла б я сказати, що берегтиму згадку про тебе в серці, проте, напевно, взагалі тебе не пам'ятатиму. На все добре, Гаррі Поттере. Він схилив голову у відповідь і почав спускатися найближчими сходами. Чотири ліві повороти тому він опинився перед коридором, що різко завершувався нагромадженням великих каменюк, ніби щось там обвалилося, лишень стіни і стеля навколо залишалися неушкодженими і зробленими зі звичайного замкового каміння. Гаразд, звернувся Гаррі до порожнечі. Я, здаюся, прошу ще одну підказку. Як дістатися туди, куди я маю прийти? Підказка, підказка, ти кажеш. Збуджений голос долинав із картини на стіні поруч. Це був портрет чоловіка середнього віку в найяскравішій рожевій мантії з усіх, що Гаррі бачив чи навіть уявляв. Він носив нахиленого старого гостроверхого капелюха з рибиною. Не малюнком рибини, рибиною. Так. вигукнув Гаррі. Підказка, підказка кажу я. Тільки мені потрібна не просто будь яка підказка, а певна підказка стосовно гри, що в неї я граю. Е, так, так, е, підказка для гри. Ти Гаррі Поттер, чи не так? Я Корнеліон Флабберволд. Е, мені сказала Ерін, е, дружина короля, а її лорд Візлніс, а йому е, забувся. Але це повідомлення було мені, щоб я передав його тобі, е, мені. Усім було начхати на мене вже не знаю, як довго, можливо, завжди. Я застряг у цьому клятому нікудишньому старому коридорі. Е, підказка. Ей, Я маю твою підказку. Вона коштуватиме трьох балів. Ти її бажаєш? Так, я бажаю її. Гаррі зрозумів, що йому, напевно, слід було притлумити свій сарказм, проте нічого не міг із собою вдіяти. Вітьму можна знайти між зеленими навчальними кімнатами і кабінетом трансфігурації Макгонекел. Це підказка. І поспішай, бо ти повільний, як мішок равликів. Мінус десять балів за повільність. Е, тепер у тебе шістдесят один бал. Е, це була решта повідомлення. Дякую, відповів Гаррі. Він і справді програвав у цій грі. Хм, гадаю, ви не знаєте про походження цього послання, чи не так? Його промовила порожнеча, наче дзвін пролунав із розламу в повітрі, розламу, що за ним виднілася багряна безодня, ось що мені було сказано. Гаррі вже не знав після всього, варто йому поставитися до цього скептично чи просто прийняти все на віру А як мені знайти межу між зеленими навчальними кімнатами і кабінетом трансфігурації? Просто розвернися і піди ліворуч, праворуч, вниз, вниз, праворуч, ліворуч, праворуч вгору і знову ліворуч, і дістанешся з зелених навчальних кімнат. А якщо зайдеш і пройдеш наскрізь до протилежного боку, то опинишся у великому звивистому коридорі, що веде до перехрестя, і якщо там повернути праворуч, то буде довгий прямий коридор, що веде до кабінету трансфігурації. Намальований чоловік на мить замовк. Принаймні так було, коли я відвідував Гогвартс. Сьогодні ж понеділок е, непарного року, так? Олівець і механічний папір, звелів Гаррі капшучкові, ем, скасувати, папір і механічний олівець. Він подивився вгору. Можете повторити ще раз. Заблукавши ще двічі, Гаррі відчув, що починає розуміти базове правило навігації в лабіринті. Який невпинно змінюється і називається гокверсом. А саме спитай картину, куди йти. Якщо це й відтворювало якийсь надзвичайно глибокий життєвий урок, то Гаррі не міг збагнути який. Зелені навчальні кімнати виявилися на диво приємним місцем сонячне проміння лилося з вікон із зеленого скла, що зображали драконів у спокійних пасторальних сценах. У кімнатах стояли надзвичайно зручні на вигляд стільці й столи, що здавалися дуже підхожими для навчання в компанії з одного трьох друзів. Гаррі не міг просто попрямувати до дверей навпроти. Там були вбудовані в стіну книжкові шафи, тож він мав підійти й прочитати хоч якісь назви, щоб не втратити права мати ім'я Верес. Але зробив це швидко, пам'ятаючи про скаргу на повільне пересування. А тоді вже рушив до дверей. Гаррі ішов великим, звивистим коридором. Як зненацька почув молодий хлопчачий голос, він кричав У таких ситуаціях Гаррі знаходив виправдання шаленому спринтові, коли не зважаєш на економію сил, чи на розминку, чи на речі, що на них можна наткнутися. Несподіваний. Несамовитий політ закінчився майже настільки ж несподівано тієї миті, коли він ледве не збив групку з шести першокласників гафалпавців, до що... Що докупи і, здавалися, зляканими та відчайдушно охочими зробити щось. Знаття б лише що саме. Найімовірніше, це мало якийсь стосунок до збіговиська з п'яти старшокласників-слизеринців, які, видавалося, оточили іншого малого. Гаррі раптово трохи розізлився. Перепрошую. вигукнув він так гучно, як тільки міг. Можливо, це було не обов'язково, присутні вже на нього дивилися, але це точно допомогло обірвати всі дії. Гаррі рушив по вскупчення фалпавців у напрямку слизеринців. Ті дивилися на нього згори вниз, обличчя змінювалися від розгніваних до втішених. І задоволених. Частина Гарріного мозку панічно волала, що це куди старші і куди більші хлопці, які з легкістю здатні зробити з нього відбивну. Інша частина сухо зазначила, що будь хто кого б застукали за перетворенням хлопчика, що вижив на відбивну, нарвався б на цілісінький світ неприємностей. Тим паче, якщо це гурт старших слизеринців із сімома свідками гафалпавцями, шанс зазнати серйозних пошкоджень у присутності очевидців практично дорівнював нулю. Єдина справжня зброя проти нього, що нею володіли старшокласники, його власний страх, якщо він дозволить йому опанувати собою, тоді Гаррі побачив, кого вони оточили. Невіла Лонгботома. Ну, звісно, отже, вирішено. Гаррі раніше збирався був скромно попросити в Невіла вибачення, а це означало, що невіл належав йому. А як вони посміли? Він потягнувся, вхопив невіла за зап'ястя і висмикнув його з поміж слизеринців. Шокований хлопчина ледь не впав, коли Гаррі витягнув його і водночас прослизнув крізь ту саму прогалину, опинившись у центрі шибеників, де раніше стояв невіл, і дивлячись вгору на куди старших, більших і сильніших хлопців. Привіт, сказав Гаррі. Я хлопчик, що вижив. На мить запанувала незручна мовчанка. Видавалося, що ніхто не знав, куди ця розмова має завернути. Гаррі опустив погляд і побачив якісь розкидані по підлозі книжки та папери О, стара розвага. Дозволяєш жертві спробувати підняти її книжки, після чого знову вибиваєш їх із рук. Гаррі не міг пригадати, щоб він сам хоч колись ставав ціллю такої гри, але він мав чудову уяву. І ця уява робила його розлюченим нехай. Щойно ширшу ситуацію буде розв'язано, невіл без проблем зможе повернутися і підняти свої речі за умови, що слизеринці залишатимуться настільки зосередженими на ньому, що й не подумають утнути щось із книжками. На жаль, блукання його очей було помічено. У. протягнув найбільший із хлопців. Ти хочеш книзецьок?» Столипельку Холодно відрізав Гаррі. Не дай їм відновити баланс. Не роби того, чого вони очікують. Не скотися в модель поведінки, що провокує їх на знущання з тебе. Це що? Частина якогось надзвичайно хитрого плану, що надасть вам майбутніх переваг? Чи це ж настільки ж безглузде збезчещення імені Салазара Слизерина, наскільки найбільший хлопець сильно штовхнув Гаррі, від чого той вилетів із кола старшокласників і, безпорадно махаючи руками, гепнувся об тверду поверхню Гогвордської кам'яної підлоги? Слизеринці розсміялися. Гаррі підвівся. Рухаючись, як йому здавалося, надзвичайно сповільнено. Він ще не вмів користуватися паличкою, однак не існувало причини, чому б за таких обставин це мало його зупинити. Я хочу заплатити хай скільки потрібно балів, щоб позбутися цієї людини, виголосив Гаррі, вказуючи пальцем на найбільшого слизаринця. Абракадабра. Він підняв угору іншу руку і клацнув пальцями. На останньому слові двоє гафалпавців закричали, включно з невілом. Троє інших слизеринців відчайдушно відстрибнули від траєкторії Гарріного пальця, а найбільший хлопець ошелешено відсахнувся назад, коли щось червоне, зненацька забризкало його лице, шию та груди. Такого Гаррі. Аж ніяк не очікував. Найбільший слизерниць повільно потягнувся до голови і зняв деко з вишневим пирогом, який щойно розлетівся по ньому. Він трохи потримав його в руках, витріщаючись, і впустив на підлогу. Найімовірніше, це був не найкращий час для гафелпавців, щоб почати сміятися, але це було саме те, що один із них зробив. Гаррі запримітив клаптик паперу на дні дека. Зажди Він кинувся вперед, щоб підняти записку. Це мені, я гадаю. Ти. прогарчав найбільший слизаринець. Ти зараз візьмеш і. Поглянь на це. закричав Гаррі, вимахуючи запискою в нього перед носом. Ну ти поглянь, лишень! Де ж це бачено, щоб за доставлення й оброблення одного паршивого порога дерли тридцять балів? Тридцять балів. Я зазнаю збитки від цієї угоди навіть після порятунку невинного хлопчика з біди. Ще й збір за зберігання, плата за доставлення, витрати на оренду воза. Звідки взагалі можуть взятися? Витрати на оренду воза для пирога. У повітрі. Повисла ще одна із цих незручних павз. Гаррі думав лихі думки про того гафалпавця, ким він там був, що ніяк не міг припинити гигикати. Через цього йолопа він ще нахапається з тусанів. Гаррі зробив крок назад і глянув на слизеринців найбільш убивчим поглядом, що на нього був здатен. А тепер валіть звідсіля. Або я й надалі робитиму ваше існування чимраз химернішим, аж доки ви не заберетеся. Дозвольте попередити пхання носа в моє життя може перетворити ваше на сповнене незручностей. Дійшло? Одним жахливим рухом найбільший слизеринець вихопив свою паличку і навів її на гаррі. як тієї ж миті дістав іншим пирогом цього разу з яскравої чорниці. По другому боці голови. Записка на ньому була доволі великою та чітко читалася. Гадаю, тобі варто глянути на повідомлення на тому порозі, зауважив Гаррі. Воно, мабуть, для тебе. Слизерниць повільно потягнувся, взяв деко з-під пирога і перевернув його, висипавши з мокрого місива на підлогу ще чорниць, і прочитав записку. Попередження. Жодну магію не може бути використано на учасникові, поки гра триває, подальше втручання в гру буде доведено до відома організаторів гри. Вираз цілковитої розгубленості на обличчі Слизеринця був витвором мистецтва. Гаррі подумав, що йому починає подобатися цей контролер гри. Послухай, звернувся Гаррі. Може, будемо заокруглятися, бо речі починають виходити з під контролю. Як щодо такого? Ти повернешся до Слизерину, я до Рейвенклову, і ми трохи охолонемо. Згода? У мене з'явилася краща ідея. прошепів той у відповідь. Як щодо такого? Ти випадково зламаєш собі всі пальці? Мерлінова борода. Як ти взагалі плануєш інсценувати правдоподібний нещасний випадок після погрози в присутності НАТО свідків телепню? Найбільший слизаринець повільно, неквапом сягнув у напрямку Гарріних рук, від чого той примерз до місця. Та частина його мозку, що помічала хлопців вік і силу, врешті спромоглася бути почутою, верещачи? Що я в біса творю? Постривай. У раптовій паніці озвався один зі слизеринців. Зупинися, направду тобі краще цього не робити. Найбільший слизеринець проігнорував це, рішуче вхопивши правицю Гаррі своєю лівою рукою і стиснувши його вказівний палець правою. Гаррі дивився супротивникові прямо в очі. Частина його кричала. Цього не мало статися, цьому не дозволено було статися. Дорослі ніколи не допустять, щоб таке насправді сталося. Поволі той почав відгинати його вказівний палець назад. Спокійно, він не зламав мого пальця, це нижче від моєї гідности. Бодай здригнутися до того, як він насправді це зробить. Доти це всього лиш інша спроба нагнати страху. Зупинися. вигукнув Слизеринець, який протестував раніше. Зупинися, це дуже погана ідея. Змушена погодитися. пролунав холодний голос. Голос старшої жінки. Найбільший шибаник відпустив Гарріну руку і відстрибнув назад, наче опечений. «Професор Спраут. Закричав один із гафалпавців із таким щастям, якого Гаррі ще не доводилося чути за все своє життя. Коли він обернувся, у його полі зору опинилася невеличка пухкенька жіночка з неохайними сивими кучерями й у вкритому брудом одязі, що докірливо вказувала на слизерниців Поясніть свої дії, що ви тут робите з моїми гавалпавцями й. Вона подивилася на нього з моїм чудовим учнем Гаррі Потером. Ем, звісно, це ж її урок я пропустив сьогодні зранку. Він погрожував убити нас, випалив той самий Слизеринець, який закликав зупинитися. Що? заціплено сказав Гаррі. Я такого не говорив. Якби я збирався убити вас, то не робив би публічних заяв перед цим. Третій слизеринець безпорадно засміявся і майже відразу ж різко перестав, коли інші хлопці обдарували його погрозливими поглядами. І що ж це за смертельна погроза, цікаво? скептично скривилася професорка Спраут. Смертельне прокляття. Він вдав, що застосовує смертельне прокляття на нас. Професорка Спраут повернулася до Гаррі. Так, доволі страшна погроза від одинадцятирічного хлопчика. А втім, це однаково така річ, що її вам ніколи не варто вдавати. Навіть у мріях, Гаррі Поттере, я навіть не знаю слів смертельного прокляття, миттю відповів він, і жодного разу не витягав своєї палички. Тепер уже Гаррі здобув скептичний погляд від професорки Спраут. У такому разі, гадаю, цей юнак сам кинув у себе двома пирогами. Він не користувався паличкою, втрутився один із малих гафелпавців. Хоча я також не знаю, як він це зробив, просто клацнув пальцями і з'явився пиріг. Невже? зауважила професорка Спраут після павзи. Вона витягнула власну паличку. Я не вимагатиму цього, оскільки скидається на те, що ви тут жертва. Однак не заперечуєте, якщо я перевірю вашу паличку, щоб переконатися в цьому. Гаррі дістав свою паличку. Що саме я маю? Пріор Інкантато. Спраут насупилася. Дивно. Здається, до неї ще ніколи не вдавалися, бо так і є. Гаррі знизав плечима. Я взагалі отримав паличку й підручники лише кілька днів тому. Що ж, спроут кивнула. Очевидно, тут були випадкові чари від хлопчика, що відчув загрозу. У правилах чітко сказано, що ви не можете бути за це відповідальним. А щодо вас. Вона повернулася до слизеринців, демонстративно опустивши погляд на невілові книжки, розкидані по підлозі. Запала довга тиша, під час якої професорка роздивлялася п'ятьох старших хлопців. Три очки зі слизерину з кожного. врешті вимовила вона, і шість із нього, вказуючи на вкритого пирогом хлопця. І щоб ви ще хоч раз знову полізли до моїх гафелпавців чи до мого учня Гаррі Потера. Тепер ідіть. Їй не довелося повторюватися. Слизеринці розвернулися й притяг здиміли. Невіл почав збирати книжки. Видавалося, що він плаче, але зовсім трішки можливо, через шок, що лише зараз його наздогнав. Чи, може, через те, що однокласники допомагали йому? Я вам дуже вдячна, Гаррі Поттере. сім очок рейвенклову, по одному за кожного гафелпавця, що його ви допомогли захистити. Більше мені нічого додати. Гаррі закліпав. Він очікував чогось на зразок лекції про необхідність не лізти на роги, а ще суворого прочухана, за пропущений найперший урок. Можливо, йому варто було піти в гафелпав? Спраут, крута. Бруднозникс, сказала Спраут до пирогового безладу на підлозі, і той швиденько випарувався. Професорка покинула їх, попрямувавши коридором у напрямку зеленої навчальної кімнати. Як ти це зробив? прошепів один із гафелпавців, одразу ж як та пішла. Гаррі самовдоволено усміхнувся. Я можу втілити в життя все, що забажаю, варто лише клацнути пальцями» Очі хлопця розширилися. Справді. Ні. Але коли переповідатимеш усім цю пригоду, обов'язково розкажи Гарміоні Грейнджер, першокласниці з Рейвенклову. Вона знає цікаву історію, яка може тобі дуже сподобатися. Він і гадки не мав, що відбувається, але не збирався упускати можливості підлити оливи до вогню своєї слави. А що це все було про смертельне прокляття? Хлопець дивно на нього подивився Ти справді не знаєш? Якби знав, то не запитував би слова смертельного прокляття. Той ковтнув, знизив голос до шепоту. І відвів руки в боки, усім виглядом показуючи, що не тримає палички. Авада кедавра. Ну, звісно ж, вони саме такі. Гаррі додав це до свого все більшого й більшого переліку речей, що ними він ніколи не поділиться з татом, професором Майклом Верресом Евансом. Ніби повідати, що він єдина людина, яка пережила жахливе смертельне прокляття. Недостатньо. Треба ще зізнатися, що смертельне прокляття це абракадабра. Зрозуміло, промовив Гаррі після паузи. Тоді я більше ніколи такого не казатиму перед тим, як клацнути пальцями. Хоча це й створювало ефект, що може виявитися тактично корисним. Чому ти взагалі? Мене виховали магли, а макли вважають то веселим жартом. Справді, це саме те, що сталося. Перепрошую, але ти не міг би нагадати, як тебе звуть? Я Ерні Макмілан, Гафалпафець простягнув руку, і Гаррі її потиснув. Для мене честь познайомитися з тобою. Радий познайомитися з тобою. Гаррі легенько вклонився. А ось це все про честь зайве. Інші хлопці оточили його, і почався раптовий наплив представлень. Покінчивши з цим, Гаррі ковтнув Це буде важко. Ем, якщо ви даруєте мені, я маю дещо сказати Невілові. Усі погляди звернулися до Невіла, що зробив крок назад. На його лиці була нотка тривоги. Гадаю, тихо мовив Невіл. Ти плануєш сказати, що я мав бути сміливішим? Ні, ні, нічого такого, швидко перебив Гаррі. Нічого пов'язаного з цим. Просто м -м, дещо, про що мені повідомив сортувальний капелюх? Раптом? Інші хлопці страшенно зацікавилися, окрім невіла, який стривожився ще більше. Здавалося, ніби щось блокувало горло Гаррі, він знав, що йому просто треба випалити це, але він наче проковтнув величезну цеглину, що тепер застрягла в горлянці. Йому довелося, наче взяти підручний контроль свої губи і вичавити кожен склад окремо. Але це вдалося. «Вибач!» – він глибоко вдихнув. За все, що я утнув м -м вчора, ти не повинен ставитися до цього поблажливо чи щось таке. Я зрозумію якщо ти просто зненавидиш мене, я не спробую вдати цими вибаченнями, що я класний, і тобі не обов'язково їх приймати. Те, що я вчинив, був неправильно. Запала коротка тиша. Невіл міцніше притиснув книжки до грудей. Чому ти це зробив? тихим, тремким голосом запитав він, кліпаючи, наче стримуючи сльози. Чому всі так поводяться зі мною? Навіть хлопчик, що вижив? Раптово Гаррі почувся жалюгіднішим, ніж коли-небудь у житті. Вибач, цього разу хрипло повторив він. Просто ти мав наляканий вигляд над твоєю головою, немов висів знак жертва. Я хотів показати, що не завжди все так погано, що інколи монстри дають тобі шоколад. Я вважав, що якщо покажуться тобі, то, можливо, ти збагнеш, що нічого так сильно боятися. Але ж є чого, прошепотів Невіл. Ти бачив сьогодні, що є? Вони б не заподіяли тобі нічого по справжньому поганого у присутності свідків, їхня основна зброя це страх. Саме тому вони вибрали ціллю тебе, бо побачили, що ти наляканий. Я хотів зробити тебе менш наляканим, показати, що страх чогось є гіршим за саме щось. Чи принаймні це те, що я собі втовкмачив був. Але сортувальний капелюх сказав мені, що я обманюю себе, а справжня причина, чому я так вчинив, бо це весело, тому я прошу вибачення. Ти зробив мені боляче щойно, коли схопив мене і витягнув від них. Невіл підняв руку і вказав на місце, за яке Гаррі стиснув був. Може з'явитися синець пізніше через те, як сильно ти потягнув. Насправді ти зробив мені більш боляче, ніж усі слизеринці, що просто жтовхалися. Невіле. прошепів Ерні, він намагався врятувати тебе. Вибач, прошепотів Гаррі. Коли я це побачив, я просто дуже розіслився. Невіл і далі не зводив із нього очей. То ти... З усієї сили висмикнув мене і став на моє місце весь такий привіт, я хлопчик, що вижив. Гаррі кивнув. Думаю, колись ти станеш дуже крутим, але зараз це не так. Гаррі ковтнув клубок, що раптово підкотився йому до горла і рушив геть. Дійшов до перетину коридорів, там повернув ліворуч. І попростував далі, не звертаючи ні на що уваги. Як саме він мав діяти в таких ситуаціях? Ніколи не сердитися. Гаррі не певен був, що досягнув би чогось, якби не злість, і хто зна, що трапилося б з невілом і його книжками. До того ж, Гаррі прочитав удосталь фентезі, щоб знати, як це все розвиватиметься, він намагатиметься зачавити гнів. Зазнає невдачі, і той знову й знову братиме гору. А наприкінці цієї довгої дороги самопізнання він збагне гнів це частина його самого, і лише прийнявши його, він навчиться вдаватися до нього з користю. Зоряні війни були єдиним всесвітом, у якому відповідь справді стверджувала, що треба повністю відгородитися від негативних емоцій. Щось у Йоді завжди змушувало Гаррі ненавидіти маленького зеленого недоумка. Тож, очевидним планом, що заощадить йому купу часу, було пропустити подорож дорогою самопізнання й одразу перейти до частини, у якій він розуміє, лише прийнявши свій гнів як частину себе, можна навчитися ефективно ним керувати. Проблема полягала в тому, що Гаррі не почувався, наче не володіє собою, коли злився. Холодна людь якраз створювала в нього враження всеохопного контролю, і лише озираючись назад, він бачив, що події загалом мали вигляд, буцімто вони якось неконтрольовано вибухнули. Йому стало цікаво, наскільки контролер гри зважав на такі речі. Та втратив він чи здобув бали за це. Самому Гаррі здавалося, що з нього зняли доволі багато балів. Проте він був певен літня пані з картини сказала б, що його думка це все, що має значення. Ще Гаррі гадав, чи це часом не контролер гри надіслав професорку Спраут. Це мало сенс. Записка погрожувала сповістити організаторів гри, Аж ось з'являється професорка. Можливо, вона й була контролеркою гри. Вихователька гуртожитку Гафалпав, остання в списку людей, яких у цьому можна запідозрити. Це змусило Гаррі поставити її наверх цього списку. Він читав один чи два детективні романи. То як мої справи у грі? голосно запитав Гаррі. Аркуш паперу пролетів над його головою, наче хтось кинув його ззаду. Гаррі обернувся, проте нікого не побачив, відтак знову звернув погляд уперед. Записка впала на підлогу. Вона повідомляла Бали за стиль десять, бали за хороші думки, мінус три мільйони, бонус за очки рейвенклову сімдесят. Зараз балів мінус два мільйони 999 тисячі один ходів залишилося два. Мінус три мільйони балів. Гаррі висловив своє обурення порожньому коридорові. Це вже занадто. Я хочу подати апеляцію організаторам гри. Як я маю відробити три мільйони балів за наступні два ходи? Над ним пролетіла ще одна цидулка. Апеляція відмова, неправильні питання, мінус один трильйон балів, зараз балів мінус один трильйон два мільйони дев'ять тисяч вісімсот сімдесят один ходів, залишилося один. Гаррі здався. З одним ходом, що залишився, усе, що він міг зробити, це спробувати свою найкращу здогадку, нехай і не досить хорошу. Моя відповідь Гра уособлює життя. Завершальний клаптик паперу пронісся над його головою. Невдала спроба, невдала, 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 а я зараз балів мінус нескінченність, ти програв гру. Фінальна інструкція йди до кабінету професорки Макгонеґіл. Останній рядок було написано його власним почерком. Гаррі якусь хвильку пороздивлявся його, а тоді знизав плечима. Гаразд. Отже кабінет професорки Макгонеґел. Якщо це вона, контролерка гри, правду кажучи, Гаррі Гадки найменшої не мав, як він почуватиметься, якщо професорка Макгонеґел виявиться контролеркою гри, його розум просто став невинно чистим це було буквально неможливо уявити. Кількома портретами пізніше подорож виявилася недовгою. Кабінет професорки Макгонеґл розміщувався неподалік від її класу трансфігурацій, принаймні що понеділка непарних років. Гаррі стояв зовні дверей її кабінету. Він постукав. Заходьте, пролунав приглушений голос професорки Макгонеґел. Гаррі зайшов.